До уваги пасажирів! На першу колію прибуває ретро-поїзд. Час відправлення 14 годин 31 хвилина. Різдвяної всім подорожі! Прямцем із депо «Сновськ» у 2013 рік. У червоно-чорних кольорах попереду радянська зірка. Пасажири тут таки загубилися в димі. Замість валіз – лише фотоапарати. Сьогодні запропонував мій друг проїхатися цим ретро-поїздом. Вирішили, зірвались до і поїхали. Хочеться, щоб сина покатався. Все-таки старе є старе, як в фільмі «Назад в прошлое». Забиратися у кабіну до машиніста можна лише журналістам. Сам він у білих рукавичках серед мазуту. Заправляємо мазутом, їдемо 60 кілометрів, 2 тонни розход. Про вантажний локомотив говорить як про жінку. Коли вона возила грузові поїзда, вона 52-го року. Розкочегарити цю пані нелегко. Таких паротягів у Києві 2. Той, що на вугіллі, кататиме пасажирів наступної суботи. Швидкі середня 40 кілометрів. Все на розклад, я сам удивляюся. Я думаю, що там треба ще пару вагончика поцепити. Правильно я думаю? Кутю сьогодні розносите? Кутю ми самі не їли, якщо чесно. Для пасажирів звичайний вагон столичного експресу, оздоблений кольоровим дощиком. Тут всі сидячі місця, тут постілі ні. Різдво хотіли зробити свято для своєї дружини. Екскурсія в історію «Укрзалізниці» триває 2 години без зупинок. Маршрутом столичної кільцевої електрички. Скільки коштують квитки, де брали? 50 гривень. На свята 50, а так 35. Ті, кому нічого не дісталося у касі, просто на пероні купують місце у вагон-ресторан. Тут кажуть, святвечір настав раптово і зі святковими стравами не встигли. А є кутя? Ні, куті, вибачте, немає, не приготували, не встигли. Куті а що з різдвяного є сьогодні? Ну, так ось різдвяного тільки пиріжки, бутерброди. І 100 грам чекушка. І 100 грам чекушка. П'ятирічний Тимофій сьогодні залишився на пероні. Йому не вистачило квитків, і разом з мамою він поїде ретропотягом завтра. Тетяна Коваленко, Євген.